Глядачі, переможемо. Поширіть, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Мочулищі прилетіли 4 Іл-76 ВКС РФ. За інформацією моніторингової групи «Білоруський Гаюн», сьогодні, 11 листопада, у проміжку між 15.30 і 16.00 за київським часом на аеродром у Мочулищах прилетіли одразу 4 Іл-76 ВКС РФ з реєстраційними номерами РА-76-767, РА-78-789, РФ-76-731 та РФ-76-605. Пишуть, що привезли нову партію дронів та ракет. Одразу після посадки транспортних засобів відбулись хлопки. Білоруські партизани пишуть, що на аеродромі відбулись диверсії, адже туди постійно прилітають борти із російськими ракетами. Зараз російські заводи для поповнення втрат крилатих ракет працюють у три зміни. Ворог почав накопичувати ракети, аби завдати нового масовного удару по Україні. Про це повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат в ефірі телемарафону. Ворог не полишає спроб атакувати на Донецькому напрямку. Тут дуже жорстокі бої. Залучено чимало авіаційних підрозділів з боку противника. Працює і наша авіація. Винищувачі наші теж продовжують робити свою справу, розповів Ігнат. За його словами, окупанти побачили, що результатів від поодиноких ударів ракетами чи безпілотниками, зниження ракетних ударів та ударів безпілотниками не так багато. Тому в повітряних силах припустили, що РФ, ймовірно, намагається наростити запаси. А от, власне, коли масовані обстріли, яких було у нас у жовтні 4, ворог кілька місяців накопичував свої засоби для цього, звернув увагу Ігнат. Він також розповів, що зараз російські заводи для поповнення втрат крилатих ракет працюють у три зміни. Ймовірно, вони накопичують якийсь певний запас для того, щоб знову бити залпом. Це не виключається, тому що не полишив ворог своїх намірів руйнувати нашу критичну інфраструктуру, допускає Ігнат. А Генеральний штаб наголошує, що втрати окупантів будуть величезними, якщо вони спробують повторити наступ на Україну з Білорусі. Активна оборона. Так будуть діяти наші воїни на випадок, якщо ворог надумає повторити наступ з території Республіки Білорусь, заявили у ЗСУ. З моменту перетину державного кордону з Україною почнеться масоване вогневе ураження окупантів. Кожна дорога і стежина, ліси та пагорби стануть для ворога пасткою або неприємним сюрпризом. Його втрати будуть величезними, наголосили в Генштабі. Для оборони та відсічі збройної агресії буде задіяно всі можливі інженерні загородження, мінування місцевості та використання фугасів. Активно діятимуть підрозділи спеціального призначення, сухопутних військ, повітряних сил та ракетних військ і артилерія. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.